Батьки особливих дітей, представники закладів освіти та департаменту з гуманітарних питань. У Комінському пройшла зустріч, на якій обговорили навчання у міських закладах дітей з особливими освітніми потребами. Фахівці переконують, у місті є де навчатися та розвиватися таким школярам. Три інклюзивно-ресурсні центри створені. В 24 школах працюють у нас інклюзивні класи, 155 дітей. Є групи інклюзивні в дошкільних навчальних закладах, 55 дітей навчаються. Це питання, яке, звичайно, не зовсім легке для вирішення, але воно вирішується. На зустрічі з'ясували, основна проблема – погана комунікація. А звідси і непоінформованість батьків щодо освітніх послуг, процедур та інших методів навчання і реабілітації, які є в інклюзивних центрах та ресурсних кімнатах Кам'янського. Почему эта встреча возникла? Потому что очень много у родителей вопросов. Вот я проводила с ними встречу у себя в приемной. И поняла, что есть такие вопросы, на которые очень легко ответить специалистам. Есть такие темы, которые можно решить на городском уровне. Но для этого должна быть двухсторонняя связь. Фахівці кажуть, такі зустрічі дозволяють сторонам почути одна одну, а батькам ще й отримати відповіді на їхні нагальні питання з перших вуст. Відзначимо, присутні почули не тільки корисну та потрібну їм інформацію, а ще й на власні очі побачили ресурсні кімнати, де навчатимуться їхні особливі діти. Для мене була це перша зустріч з представителями департаменту з гуманітарних питань, да, з депутатами. Я багато знала для себе нового, наприклад. Побувала, от, як говориться, вживую в такому класі. То, що як би я хотіла услышати, я, в принципі, все поняла, все понятно мені об'яснили. 22-га школа – одна з перших у місті почала впроваджувати інклюзивну освіту у навчальний процес. Тож місце для спілкування обрали не випадково. У навчальному закладі, сподіваються, їм вдалося переконати батьків, що їхні особливі діти отриматимуть належний догляд та увагу. Показали ту можливість, яка є у місті, які умови створюються у всіх навчальних закладах, де відкривається інклюзивна освіта. Місто допомагає в цьому, і ми бачимо результат. Сергій Сичов, Альона Вєтрова, Сергій Суліма, Open News, телеканал «Відкритий».